худ песян я живу, се футрав я с людьми, з них жуб цо сие кухав, обрав їх до кости. Енкрат па енга найде, га хоче в лонець здат, к превеч є чудно дишав, к превеч є бів космат. Кто бил є та косматеш, легко уганев сак. Дихур є бив кайнеда, на робе бив є враг. Песян чез коту паду, па скропом се полив. Враг га є брш оглодав, па жупцов со попив. Учи настале шторя, да честа врага два, да тисти змирай змага, кма веч песянскега.